26 дітей з Вінничини відвідали Коломийський район. Все це хлопці і дівчата з Літинського району. Загалом на Коломийщину приїхали діти-сироти та малозабезпечені. Поїздка стала можлива завдяки депутату Вінницької обласної ради Івану Мельничуку та депутату Коломийської райради Євгену Заграновському. Спочатку юним літинцям показали Коломию. Діти побували у музеях історії міста, Писанки та Гуцульщини і Покуття. Як зазначили хлопчаки і дівчата, вони вже давно знали про єдиний у світі музей Писанок, а тепер ще їхня мрія здійснилася. Далі на молодь Вінниччини чекала екскурсія Карпатами. Разом із головою районної ради Богданом Болюком вони поїхали до Шешорів. Від побачених водоспадів діти ділилися враженнями, а на пам'ять збирали гірські камінці. Опісля водоспадів делегація побувала у маєтку святого Миколая. І хоча його самого вдома не застали, однак мали нагоду оглянути всю садибу. Саме в цьому маєтку літинські школярі розповіли всім про свій рідний край. Ми ще юні, хоч і на маленькі, красиві, хитренькі та розумненькі. Та ми тебе любимо і плекаємо, але, на жаль, не все про тебе знаємо. Та добре, що в нашій країні є депутати, є патріоти справжні, єдині. Літинчани не приїхали на Коломийщину із порожніми руками. Вони вирішили нагородити тих людей, які допомогли їм в організації поїздки. Тому нагороди отримали голова Коломийської райради Богдан Болюк, депутат місцевого парламенту Євген Заграновський. А також цього разу не забули й про журналістів. Всі вони також отримали пам'ятки від вінничан. Голова райради зазначив, що такі візити відтепер стануть традиційними. Я дуже вражений цими словами, які сказали ваші керівники в мою адресу. Адже мені здається, що незалежно, яку займає посада людину, яку б вона не займала посаду високу, завжди влада повинна пам'ятати, що пріоритет повинна віддавати дітям. Адже діти – це наше майбутнє. І пам'ятайте одне, що ви живете у своїй державі, в незалежній державі. Держава, яка має таку прекрасну, чудову красу, ви просто кожен куточок нашої держави – це просто є рай. Кожен. Ваш куток, наш куток, Полтавщина, Крим і так далі. Тому бережіть і робіть усе для того, щоб наша держава процвітала, міцніла, а ми, як влада, будемо все робити для того, щоб дійсно ви були тими рушіями, які б зробили цю справу, яку ми не встигли зробити, не зробили наші предки. Багато теплих слів пролунало того дня на адресу депутата Вінницької обласної ради Івана Мельничука. До речі, меценат – уродженець Коломиї, випускник другої школи. Каже, що давно мріяв привезти літинських дітей до свого рідного краю. Вірить пан Іван і в те, що такі обміни між Коломийщиною і Літинщиною стануть добрим починанням співпраці між районами. Так склалась доля, що я корінний коломийчанин, став депутатом Вінницької обласної ради. Люди довірили мені бути їхнім обранцем і піклуватися про них. І тому перше, що хотілося започаткувати, це велику і щиру дружбу між Вінницькою областю і Івано-Франківською областю, і, зокрема, між Літинським і Коломийським районом. І тому, опікуючись завжди дітьми і допомагаючи їх у всіх своїх починаннях і у тому доброму, що вони на сьогоднішній день мають у своїх голівеньках і чого хочуть добитися, звернувся до свого друга, великого однокласника Євгена Заграновського, який являється депутатом Коломийської районної ради. Він мене познайомив з своїм другом великим Богданом Володимировичем, який являється головою районної ради. І якось не пройшло і 20 хвилин, як ми зрозуміли один одного і домовилися про те, що дійсно нам потрібно це. Потрібно, щоб діти бачили, потрібно, щоб діти вивчали культуру Коломийщини, потрібно, щоб діти вивчали культуру, зокрема, всієї України, різних куточків України. Побували літинчани і в тисовому заповіднику. Діти із захопленням оглянули музей заказника, побачили віковічні тиси та напилися води із джерела. А увечері на них чекала зустріч із юними слобідськими артистами. Для вінничан вони приготували невеличкий концерт
у Прикарпатських Зорях. До речі, саме там і мешкали 3 дні школярі із Літина. Директор табору Марія Прокопів зазначила, що їй було приємно приймати у себе таку делегацію. До нас на відпочинок приїхали дітки з Вінниці. Вони вперше у нас у Карпатах, дуже задоволені. Подобаються їм наші краєвиди, наша місцевість, наші звичаї, наші гуцульські танці, пісні, з якими ми зустріли наших гостей. І мені дуже приємно, що дітям теж приємно. У п'ятницю літинці поїхали додому. Однак діти мають надію відвідати Коломийщину ще раз улітку, щоб доскочу накупатися у чистих гірських ріках. Богдан Малецький, Віталій Перейма, програма «Подія НТК».